Шановні колеги, дорогі випускники магістерських програм, науково-педагогічний колектив Київського університету імені Бориса Грінченка робив все можливе, щоб ви, філологи і журналісти, бібліотекарі та видавці, фахівці з реклами і зв'язків з громадськістю, фізичного виховання і спорту, фізіотерапевти, фахівці з соціальної роботи і педагогіки, психологи і логопеди, дизайнери і художники, музиканти і хореографи, менеджери, в тому числі з управління закладами освіти та електронного навчання, фахівці з фінансів і банківської справи, комп'ютерних наук, математики та кібербезпеки, публічного управління, права та міжнародних відносин ставали конкурентно здатними фахівцями. Україна потребує висококваліфікованих спеціалістів, тих, хто зможуть її зробити передовою інноваційною державою. Я сподіваюся і вірю в те, що ви станете високими професіоналами, що ви станете людьми з великої літери. Я впевнений, що університет Грінченка, який плекав вас як особистостей, зумів допомогти вам здолати ще одну вершину. Щиро вітаю вас з завершенням навчання, бажаю нових успіхів, нових досягнень, особистого щастя, міцного здоров'я, у добру дорогу і до нових зустрічей в нашому університеті. Вельмишановні випускники, дорогі друзі грінченківці, наближається мить, коли ви отримаєте омріяний диплом магістра. Щиро віримо, що він стане надійним підґрунтям вашого професійного зростання. Залишаючи стіни університету Грінченка, ви залишаєте позаду студентські веселі будні, радість спілкування з викладачами, своїми друзями, безтурботне студентське життя. Попереду шлях професійного зростання. Разом з вами ми перегортаємо ще одну сторінку в історії Інституту філології. І знаємо, що ви, напевне, будете примножувати успіхи університету своєю професійною працею. Живіть красиво, яскраво, цікаво, займайтеся улюбленою справою і пам'ятайте, ми завжди пам'ятаємо про вас. Ми гордимося вами. Приходьте до нас у гості. Завжди будемо раді бачити вас у стінах університету Грінченка. Наказ ректора Київського університету імені Бориса Грінченка. На підставі виконання навчального плану та на підставі рішення екзаменаційної комісії видати дипломи магістра з відзнакою. Освітня програма «Зарубіжна література та світова художня культура» Догадіній Вікторії Сергіївні, Стеценко Ірині Володимирівні, Щоці Ользі Федорівні. Освітня програма «Літературна творчість» Кухтик Марині Анатоліївні, Мансуровій Діні Сергіївні. Освітня програма «Українська мова, література та зарубіжна література» Даукшас Лайні Вікторівні, Короїд Ірині Володимирівні. Освітня програма «Переклад, англійська мова» Стрижко Ілоні Сергіївні, Щербак Анні Олександрівні, Вороновій Ользі Юріївні. Освітня програма «Мова і література іспанська» Багатому Георгію Григоровичу. Освітня програма «Мова і література італійська» Поповій Світлані Ігорівні. Освітня програма «Мова і література французька» Волчанській Соломії Ігорівні. Освітня програма «Мова і література китайська» Семеніст Людмилі Миколаївні.
видати диплом магістра. Освітня програма «Зарубіжна література» і «Світова художня культура». Труневич Анні В'ячеславівні. Явиць Ніці Сергіївні. Освітня програма «Літературна творчість». Добридень Поліні Сергіївні. Єременко Олександрі Олегівні. Стасю Ірині Сергіївні. Сапро Ользі Олександрівні. Лівшиць Поліні Ігорівні. Даценко Дар'ї Володимирівні. Лось Вікторії Олександрівні. Освітня програма «Українська мова, література та зарубіжна література». Біленко Анні Сергіївні. Бондаренку Володимиру Володимировичу. Валігурі Марині Олександрівні. Дибі Вікторії Олексіївні. Пєшехоновій Надії Іванівні. Дорож Юлії Петрівні. Заїці Аліні Леонідівні. Степаненко Юлії Олексіївні. Терновій Аліні Олександрівні. Цілик Інні Вікторівні. Пещенко Ірині Сергіївні. Шелест Інні Вадимівні. Яцьковій Дарині Валентинівні. Освітня програма «Переклад. Англійська мова». Клименко Аліні Альбертівні. Івановій Юлії Дмитрівні. Лаптінову Микиті Андрійовичу. Середі Владиславу Сергійовичу. Ткачовій Наталії Олександрівні. Освітня програма «Мова і література іспанська». Романенко Тетяні Андріївні. Чепіль Дар'ї Даудівні. Ху Жунсі. Освітня програма «Мова та література французька». Івановій Катерині Дмитрівні. Радченко Анастасії Русланівні. Якобчук Аліні Олегівні. Освітня програма «Мова та література італійська». Журавльовій Олені Андріївні. Кононенко Катерині Ігорівні. Матвієвій Олені Володимирівні. Фоміних Тетяні Анатоліївні. Освітня програма «Мова та література китайська». Димурі Надії Вікторівні. Казиміри Мар'яні Романівні. Малявко Вероніці Андріївні. Масинзовій Марині Михайлівні. Слапак Ганні Олегівні. Андріасян Мар'яні Азатівні. Освітня програма «Мова та література японська». Букрієнко Вікторії Євгеніївні. Шевченко Юлії Олексіївні. Крячку Артему В'ячеславовичу. Дорогі випускники спеціальності «Зарубіжна література і світова художня культура». Від імені кафедри світової літератури Інституту філології Київського університету імені Бориса Грінченка і, звісно, від себе особисто, щиро вітаю вас з блискучим захистом магістерських робіт із випуском. Ви довели, що людина культури – це людина високого лету, людина з високої літери і людина з високим життєвим обрієм. Тож, бажаю вам подальших злетів, гордо нести звання студента, вірніше випускника вже, Грінченківця, і всього найкращого на вашому життєвому і творчому шляху. Щиро ваш, Юрій Полосенко. Дорогі випускники 2020, кафедра української літератури, компаративістики і Грінченкознавства
вітаю вас із успішним осягненням ще одного рівня вищої освіти. Захисти ваших кваліфікаційних робіт довели, що ви сформовані філологи. Університет розвиває безліч здібностей. Серед них і вміння успішно комунікувати, бути стресостійкими, працювати в команді, а ще цінувати слово. Слово, яке в умовах нашого змішаного навчання приходило з екранів моніторів, аби підтримати тих, хто далеко. Слово, яке лунало різними мовами, несло розраду, підтримку, натхнення. В цей час ми також навчилися цінувати книжку. Звичайну, паперову, таку близьку і таку теплу. Кафедра української літератури, компаративістики і жінчинкознавства щиро зичить вам нових зустрічей, спілкування, злетів, щасливих відкриттів. В добру путь, філологи 2020. Вітаю вас, любі магістри. Прийшов день, коли ми з вами маємо попрощатися. Я сподіваюся, для вас це щасливий день. День, коли відкриваються нові двері у широке життя. Ви маєте тепер диплом магістра. Це ваш перший науковий ступінь. Також у вас є престижна професія – перекладач. Я впевнена, що така підтримка від університету Грінченка дозволить вам мати кращий кар'єрний розвиток, швидше підвищення в зарплаті, кращі перспективи на ринку праці. Я впевнена, що такі знання, вміння і навички, які ви отримали в нашому університеті, дозволять вам впевнено рухатися по життю. Вітаю вас із випуском. Бажаю вам всього, що підтримує, надихає та дає вам крила. Нехай з вами залишаться ваші друзі. Нехай залишаться найкращі спогади про студентське життя. І пам'ятайте, будь ласка, університет – це Alma Mater. Це люди, які вас підтримують, які про вас дбають і які співпереживають за всі ваші невдачі та радіють усім вашим досягненням. На все найкраще! Сподіваюся, ми з вами будемо бачитися. Шановні наші випускники, клас 2020, кафедра романської філології та порівняльно-типологічного мовознавства вітає магістрів іспанського, французького та італійського відділення з успішним завершенням вашої магістерської програми. Вам дістався буремний рік, вам дістався буремний час, вам дістався абсолютно непередбачуваний горизонт подій в історії людства. Ви не обирали таке майбутнє, коли вступали на програми з романських мов та літератури. Але я абсолютно впевнена, що в процесі навчання ви були підготовлені до тих викликів, які постали перед людською цивілізацією у 20-му році. Я абсолютно впевнена, що ви готові до горизонту подій року 21-го у 21-му столітті. Від наших випускників, від фахівців у галузі філології, комунікації, цифрового контент-менеджменту, процесування природної мови, 21-й рік вимагатиме абсолютно всіх компетенцій, абсолютно всіх навичок, абсолютно всіх потужностей інтелекту, емоційного інтелекту, соціальних навичок і навичок комунікації, яке людство передбачувало собі лише на наступні 10 років. Ми побачили ваші випускні проєкти. Ви самі почули один одного. Ви поспілкувалися під час своїх дипломних випусків натхненно. Ви поспілкувалися творчо, ви поспілкувалися фахово. Ви розумієте, якими фахівцями будете у 21 столітті. Ви розумієте, якими фахівцями маєте бути зараз у оновлених умовах буття людства. Ми бажаємо вам успіхів, ми бажаємо вам нового року, нового щастя, нового етапу в вашому житті. Ми бажаємо вам безпечного, щасливого і дуже-дуже ефективного майбутнього.
воно починається з вас. Успіхів, шановні випускники! Шановні наші викладачі, від щирого серця я хочу вас привітати і подякувати вам за вашу роботу, за ваше натхнення, за вашу мудрість, за вашу духовність. Ваша благородна місія порівняна з мистецтвом, яке дарує нам справжнє натхнення. Нехай ваша діяльність буде завжди успішною. Щастя вам, добра і міцного здоров'я! Мову молитві зведені долоні, розгорнутої книги сторінки, зібрав наш герб на бірюзовім фоні, все те, що дарували нам віки, це пам'ять закарбована словами Грінченкової сили і добра, краса душі, якої цвіт каштана, як символ міста з берегів Дніпра. І хай летять у просторі роки, завжди для тебе сонце слави світить. Народжений у Києві, вічно молодий, наш спільний храм науки і освіти, наш спільний храм науки і освіти. Озброєні знання і щирим словом, ми пізнаємо тайну буття, а дух батьків свята основа у розбудові майбуття. Хай поглядів розумних стане більше, а університет вперед веде, бо тільки в досконалючі інші ми завжди вдосконалюємо себе. І хай летять у просторі роки, завжди для тебе сонце слави світить. Народжений у Києві, вічно молодий, наш спільний храм науки і освіти, наш спільний храм науки і освіти.
завжди для тебе сонце слави світи. Народжений у Києві і вічно молодий, наш спільний храм науки і освіти. Народжений у Києві.